Je tu ďalší diel série Ukrajinské s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať jedlu. Kapustu. Kapustu. Líka. Lekár. Jíže. Jedlo. Aktrisa. Herečka. Kyslá smotana. My nejeme kyslú smotanu. Smetana. My. Ne. Jimo. Smetanu. Сало. Сланина. Читати. Читати. Піаніно. Піано. Кіно. Кіно. Це не мої овочі. То не є. Це. То не су. То не є моя зеленіна. Не. Мої овочі. Тото су цибуле. Єш цибуле? Це. Цибуля. Ти їси цибулю. Чиє це сало? Чия є то сланина? Не їдя зеленину на раняйки. Вони. Не. Або не маю раді. Люблять. Овочі. На сніданок. Я люблю овочі на обід і на вечерю. Мам рад зеленину. Я люблю овочі на обід. На обід. І на вечерю. І на вечерю. Де моя картопля? Я їм картоплю. Де су зем'яки? Де су мої зем'яки? Я їм зем'яки. Маме, раді їмо. Раді їмо сланину. Ми любимо їсти сало. Вони не люблять овочі на сніданок. Не маю раді зеленину на раняйки. Де су моє зем'яки? Їм зем'яки. Де? Моя картопля. Я їм картоплю. Це цибуля. Ти їси цибулю? Хто є цибуля? Єш цибулю? Мам рад капусту. Є. Люблю. Капусту. Але тото не є капуста. Але це не капуста. Вони їдять сметану, але це не сметана. Вони їдять смотану, але тото не є смотана. Ано, тото є сланина. Так, це сало. Але вона не є сланину. Але вона не їсть сало. Єш капусту на обід? Або їте капусту на обід? Ви їсте капусту на обід?